У цій подорожі ми вирушаємо до північно-західної Франції, щоб відвідати найцікавіші місця цього мальовничого регіону. Ми живемо та мандруємо в універсалі, і в цьому відео розповімо про наші умови ночівлі та як це – відкривати світ із таким мобільним домом. З досвіду попередніх подорожей ми зрозуміли, що їхати автобаном може і швидше, але взагалі не цікаво. Тому останні кілька років стараємося брати безкоштовні дороги. Раціональніше було б спочатку поїхати у Париж, але якось, дуже вже хотілося до моря. Тут таке моречко, і парковка безкоштовна, і навіть люди стоять кемпером. А тут вихід до моря, картинка нагадує фільм «Достукатися до небес». Вау! Мені здається, що тут в них постійні відливи, приливи, і того-то води немає. Колись, може, вона є, але ми потрапляємо, що її немає. Забігаючи наперед, можу сказати, що море на західному побережжі від Кале до Артрети завжди таке. Вдень відходить повільно, інколи навіть може відійти на кілометр від берега. А ввечері повертається дуже швидко, тому будьте обережні. Наші речі не раз заливало. Це не черв'яки. Що? Нема черв'яків. Більшу частину часу ми не могли нормально поплавати, тому пили французьке пиво, яке на хвилиночку 14% алкоголю, і пішли досліджувати прибережну місцевість. Ближче до вечора почали сходитись люди, щоб зустріти захід сонця. Для нас він тут був особливо прекрасним. Перша ночівля у авто і одразу такий чудовий вечірній пейзаж. А ось так ми боремось за кожного підписника. І ви, якщо хочете, можете також підписатись. Нам буде дуже приємно. Поки Настя шукала маршрут для наступних днів, я готував для нас вечерю. Хто ще не мав такого досвіду ночівлі у авто, радимо обов'язково колись таки спробувати. Адже відчуття настільки неповторне, що ти просто усюди відчуваєш себе як вдома. Вранці до відливу ми нарешті вперше поплавали. Зібрались і виїхали в сторону столиці. 3 години в дорозі і ми в паризькому метро. Французька мова дійсно дуже милозвучна і так асоціюється з романтикою, що навіть безхатьки, коли просять гроші, звучать так, ніби декламують Шекспіра. Настя вже була в Парижі, а я ще ні, тому для неї була дуже цікава моя перша реакція на Ейфелеву вежу. Блін, вона така тут прикольна з цього місця. Я ще не бачила з цієї сторони, а вона така грандіозна тут. Реально дуже гарна. Слава Україні! Je regarde passer la vie en me disant je ne cherche pas l'amour, mais je m'y attends. Je te vois t'amuser, je fais semblant, mais je ne peux pas t'empêcher d'être un enfant. Toi tu fais de grands gestes si content. Parfois je déteste ce que je ressens. Висота Ейфелевої вежі 300 метрів, а з новою антенною 324 метри. Il y a trop de gens qui t'aiment et tu ne nous vois pas. Je ne sortirai pas demain. План мінімум виконано. Сфоткались біля вежі. А план максимум – випити ще вінішка, коли вежа світиться.
До настання темряви, коли засвітиться вежа, у нас ще був час. До більшості кафе та ресторанів були черги, але ми відносно швидко знайшли, де можна поїсти, хоча місця були лише всередині. Як ви знаєте з попередніх відео, Настя не їсть м'яса зовсім. Сало. Бля, його тут багато. Так, після цього погляду ми обмінялись стравами. Sans si loin à des moments. Je ne voudrais pas que tu crois que je t'attends. Je me force à espérer, mais me mens. Je te regarde t'éloigner doucement. Ось ми всі тут зібралися і чекаємо на диво, щоб ця вежа замерехтіла. І зараз це таки буде. Ну що ж, дива не трапилося. Ми очікували о 10-й годині, що буде мерехтіти, а не замерехтіло. Але ми ще будемо чекати півгодинки. У нас є з собою пляшечка, в нас є з собою штопор, а найголовніше, в нас є з собою прекрасний настрій. Il y a trop de gens qui t'aiment. Ils tournent autour de toi. Je sens tous les endroits. Оце 30 років. Мені 30. Moi, évidemment. Je t'aime, mais Все, ми вже націлилися, що ми будемо їхати додому, тому що на годиннику о 11:50 нам їхати ще в сусіднє село. І знайшла, що можна доїхати 2 автобусами з пересадкою, і якраз біля Ейфелевої вежі є зупинка. Називається Champ de Mars. Не звучить по-французьки, бо, напевно, я неправильно вимовила. І все, і далі маємо пересідати на Бастілії, на 76-й. І все чотенько, все на Google картах. Дивіться, як прекрасно, все показує, зрозуміло, все легко. Так що старші люди, які не хочуть оце розбиратися, там нема в чому розбиратися, все дуже просто. Заходити, один раз проїхалась десь і вже знаєш. Все зрозуміло, все всюди написано, зупинки, напрямки, номера, все нормально. Надіємося, що ми встигнемо, тому що цей останній їде, здається, там о 1-й годині ночі, а той, що на пересадку, ну, коротше, теж близько того. Так що ми маємо якось встигнути, бо нам їхати туди півгодини, туди півгодини. Цей гаманець купила в минулому році в Парижі. І от ми купили квиточки вже нам на автобус. Це Ticket T+, він підходить на всі види транспорту, ось на автобуси, на трамваї, на метро. 2:10, коли заходиш, маєш пропікнути, і там пишеться тоді дата. День прийшов народження, і день пройшов дуже добре. Таке враження, що день народження в мене, але ми вже з Андрієм зрозуміли, що я в нас модель і говорун, а Андрій оператор. Ми вийшли на площі Бастилії, і дуже добре, бо ми думали, що нам треба буде чекати 30 хвилин, а насправді 13. Але поки ми тут вже знімали це все, то, певно, нам вже треба спішити, бо зараз будемо чекати все-таки 30. Беру своє пиво, яке ми сховали, щоб ви не бачили, і пішли. Мені так подобається, як всі дивляться. Андрій з такою махіною йде, і всі думають, що ми реально щось таке серйозне знімаємо, обходять, там, ой, не мішають, все, да, бо видно, що воно таке професійне. А ми йдемо тут з пивом, це такі. А мови й не розуміють. От зараз ви можете подивитися на фоні цих людей, вони думають, що я розказую щось важливе. А насправді ж ні. Чому ми їдемо на таксі? Бо я ввела адресу попереднього готелю, а він набагато ближче. А наш готель трошки в жопі. Ну добре, що я це збагнула, а ми не вийшли біля того готелю і такі, о, ну все, ми тут живемо. Je me sens si loin. Вже щось знайшла. Вау, тут книжка англійською мовою. Красота. Прикольно, хтось залишив. На сьогодні ми поставили собі мету відвідати найвідоміші місця Парижу.
Ми запаркували авто в центрі й одразу вирушили в сторону Лувру. Париж – це місто контрастів. Тут поруч із розкішною архітектурою можна побачити намети безхатьків. А сучасні вулиці іноді несподівано переходять у старовинні квартали з унікальним шармом. Це місто варто досліджувати пішки, адже тут справді є де гуляти. На кожному кроці зустрічаються цікаві деталі – від історичних пам'яток до маленьких кав'ярень, які приховують у собі справжній дух Парижу. І хоча Париж у 8 разів менший за Київ, він настільки насичений атмосферою, що прогулянка тут може здатися цілою подорожжю. І ось ми дійшли до Лувру – серця мистецтва і культури Парижу. Сьогодні вівторок, але дуже багато туристів все одно. Ну, таке місце то вже гріх не відвідати. Це, так би мовити, must have. Але можна взимку сюди приїжджати і вже цілий день відвести на те, щоб походити по залах, подивитися на витвори мистецтва. На це точно треба відвести цілий день. Але в таку спеку і якось хочеться погуляти на повітрі свіжому. Париж – це місто, де майже кожен турист має фото з чимось у руках. Для мене це такий трохи крінжовий спогад з давніх весільних часів. Але хто ми такі, щоб порушувати традиції цього міста? Тут можна переміщатися також кораблями, можна придбати квиток онлайн або в касі. Ми зараз знаходимося біля Лувру і тут якраз є станція. Пропуск на один день, дорослі, зараз знижка 19 євро. І можна скільки завгодно сідати, пересідати, тобто сідаєш, наприклад, біля Лувру, їдеш далі, висаджуєшся ще біля якогось відомого місця, там гуляєш, тобто це як маршрутка. І цікавий спосіб побачити Париж ще з іншого куту. У них на сайті є вся інформація, можете просто подивитися в інтернеті «Батобус», «Париж». І тут є в них 9 станцій, написано, через скільки хвилин буде наступний батобус вести. Дуже зручно і прикольно. Це дуже прям класно. Так що скористуйтеся можливістю замість нас. Ми вже прийшли до собору Паризької Богоматері. Він досі зачинений, відбувається реконструкція, відбудовують, але все одно дуже гарно це все виглядає, так помпезно, масштабно. Як тобі? Мені гарно, я тут вже була. У 2019 році собор постраждав від пожежі, яка зруйнувала дах, шпиль і частину інтер'єру. Понад 5 років тривала реставрація, і лише наприкінці 24-го року він знову відчинив свої двері для відвідувачів. Центр Парижу залишився позаду. Тепер ми на Монмартрі. Надіємося на все добре і що машина тут залишиться. Ми просто не бачимо, де тут можна оплатити парковку. На якійсь іншій вулиці бачили, а тут ні. Монмартр – це 18-й округ міста та найвища точка Парижу. Справжній осередок атмосфери старого міста. Тут вузькі вулички, затишні кафе, художники, музиканти і неймовірний вид із базиліки на все місто. Боже, яке хороше. Да, гарно, тут взагалі прикольно. Це який зовсім не той Париж. Була така сильна спека, зараз трошки покапав дощик і стало трошки легше. Але ми занадто довго не їли. У мене равлики, а в Андрія цибулевий суп. Я люблю цибулевий суп, але я його вже їла. А це равлики. Як їх їсти, я не знаю. О, от воно таке цікаве. Воно в якійсь оливковій олії. Пахне симпатично. Дуже смачне. За текстурою схоже трошки на гриби. І не м'ясо, і не паштет. Ну, відчувається, що це равлик, да. Ну, просто равлик. Воно не схоже. От, наприклад, як
жаб'ячі лапки, то вони схожі на м'ясо курки дуже. А це от ні, воно зовсім інше. Таке прикольне в тебе теж. Зараз воно так все розтане, боже, яка краса. Боже. Божественно. Це божественно, правда. Оце шикарно, дуже смачно. Дуже смачно. Клас. Ти що? Оце супер. Все, кидай ту камеру і сюди їсти. Давай мені ложку. А ложка то одна. Давай. Смачного. До речі, сьогоднішній обід обійшовся нам усього в 55 євро, включно з напоями. І це за 2 повноцінні страви, плюс десерти. Для порівняння вчора ми заплатили 78 євро лише за піцу з салом і посереднє різото, без жодних напоїв. І в цього закладу оцінка 3,6. Я не знаю, чого так мало. Тут дуже смачно. Мерсі. Very tasty. Thank you very much. Супер. No problem. Однозначно радимо це місце. Ой, тут дуже гарно, обов'язково відвідайте цей район, це дійсно найгарніше. Це якийсь не такий, знаєте, відомий Париж за фільмами, а це такий якийсь затишний Париж, в якому хочеться їсти, танцювати, співати. Дуже гарно. Two souls colliding. We shared the pieces of ourselves. It's perfect timing now. We fueled the flames, but we're still learning to trust, learning to trust. It's never enough, never enough. Burning me up, burning me up. Don't fight the fire. Too much, too fast, will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind. I know it. Learning to trust, learning to trust. It's never enough, never enough. Burning me up, burning me up. Представляю вашій увазі найкращий вигляд на Париж. На жаль, він зачинився о 8 годині вечора. Зараз 20:19. Зате ми смачно поїли. Ну, не знаю, зброю без проблем можна там сховати, бо дивляться просто ось так, зверху, що там. Щоб мене бояли, щоб не насміхались. Ще, до речі, всередині також стоїть охоронець. Всюди стоять вивіски «No camera, no photo», але всі з камерами і всі фотографують. Ось нас тут бачимо, що ціна чомусь все-таки стоїть 7 євро, 292 сходинки без ліфта і різний час роботи в різні місяці. Конкретно зараз працювала до 8 години, взимку працюю до 5, так що трошечки не хватило. Наші пішли на сходи, ще постовбичимо. Picking you up, with my hand, I will be strong enough. Our love is stronger. Сфоткай мене. My lead, now we're taking the jump. Дуже стильно. Our love is stronger. Baby, I know that it's stronger than yesterday. That it's stronger than yesterday. Хочу купити. Обрали собі 2 такі закладки в книжки. Нічний прекрасний Париж. Боже, нічний Париж – це щось особливе. Це така магія, я не знаю. І нічне метро паризьке по вихідних. Свою улюблену тріумфальну арку, тому що я колись читала Ремарка «Тріумфальну арку», і це була моя улюблена книга протягом багатьох років. Ми добралися! Ми на місці! Прекрасний вигляд на захід сонця. Тут дуже гарна дорога, і навколо Тріумфальної арки сходяться всі дороги в Парижі. Це я придумала, але воно так виглядає.
Можна піднятися на Тріумфальну арку, але в нас вже немає часу, так що наступного разу ми обов'язково сюди повернемося. І ми вирушаємо далі. Two sparks ignited. We left some space for us to breathe. My head is quiet now. I can rest in peace, 'cause you are more than enough, more than enough. Feeling the rush, feeling the rush. Burning in love, burning in love. Доброго раночку, ми вже поснідали, зібралися. Вперше в житті ми ночували в такому місці, в такому типу мотелі, відкриті такі тераси. Там, коли відкриваєш вікно, то видно, як ти миєшся в душі. Цікаво. В общем, такі номери готельні зближають. Та ми любимо всяке таке дике пробувати, і всюди різний досвід, такий прикольно. Але тут дуже цікавий готель, того, що вони за будь-яку якусь додаткову послугу беруть там по цих 3 євро, по 1 євро, а це додаткові послуги, там, типу, виписатися пізніше з готелю на годину 3 євро. Той самий інтернет 1 євро. Нащо така діч? Тож зробіть вже там дорожче на те 1 євро. Причому, що мені здається, що в них написано, що це все увімкнено у вартість. І, в принципі, це логічно. Ну, хоча мені, в принципі, інтернет не знадобився, тому що в мене зараз вистачає інтернету, 15 ГБ Київстар дав. Виписалися з готелю і будемо їхати в цьому місці на пляж. Це місто, здається, називається Гавр, щось таке. І подивимося, чи тут є пляж, чи можна покупатися, але погода трошки вже не така сильно жарка, як вчора. А далі в нас прекрасне місце, там, де скелі, там, де водичка, має бути дуже гарно. Місце називається, якщо я не помиляюся, Етрета. Напевно, правильно сказала, Етрета. Дуже гарне місце. Йдемо вирушати дорогу. Ми залишили мотель і без поспіху вирушили до моря. Легкий бриз, холодний напій у руках, дрібниці, що закарбують подорож у пам'яті. Головна мета сьогодні – Ертрета, але ми вирішили, що найкраще побачити її під м'яким світлом заходу сонця. А поки море, прогулянка і насолода моментом. Холодна вода. Холодна, тому що дійсно вночі було дуже холодно. У нас запотівали вікна машини ззовні. Нарешті ми приїхали до Ертрети, чарівного місця на узбережжі Франції. Тут перехоплює подих від краєвидів – море, скелі, гармонія природи та істинний спокій. Так пахне тут морем, зеленню, такі аромати, креветки. А, до речі, ми стали на парковку і вже ось ми зараз приїхали приблизно після 7 години вечора і вона вже безкоштовна. Прямо тут знаходиться. Тут є такі лодочки невеличкі, краса. Все, що треба, щоб відпочити душі. My world revolved around you now. It's trapped inside the pain. Maybe I should stay in the dark after you had it to a place too far away. Now all those crazy thoughts are going through my mind. A part of me I can't escape. Our love was so sublime. It doesn't make no sense if you're not here again. If the only one who's gonna be there for me to say, we'll come back to the end.
Підйом зайняв у нас приблизно 20 хвилин, враховуючи зупинки на зйомку. Вершини ми досягли трохи захекані. Воно цього варто було. Це просто нереальне місце. Я хотів сюди попасти, мабуть, років 5. Поставив ще на карті, на Google картах ще 4 чи 5 років тому. І ось ми тут. Мрійте, мріям властиво збуватися. Захід сонця створював дуже теплий і приємний колір, тому ми знімали майже до останнього променю. А потім відклали камеру і просто сиділи вдвох у тиші, відчуваючи особливість, силу і магію цього місця. Добрий ранок. Доброго раночку! Ми будемо снідати. І ми якось так захопилися всім цим процесом, що нам, виявляється, через 20 хвилин виїжджати, а ми ще не їли. Але Андрій на тій маленькій горілці, я не знаю, як сказати, На горілці. на горілці. Зробив нам сніданок на горілці, настояв. Ми проснулися, так волого в приміщенні, в нас рушники стали ще мокріші, ніж вчора, ввечері душу. після душу. То ми їх розвісили, головне їх не забути. Тут дуже гарна територія, така спокійна і класна, і цікавіша, ніж готель. Якось приємно. Прийняли душ, нормально, умивальники, людей там не було. Зручно, навіть і не відчувається, що це спільна ванна. Наша подорож продовжується, і сьогодні ми вирушаємо до одного з найвідоміших замків Франції – Мон-Сан-Мішель. До речі, для тих, хто дивився «Ходячих мерців», саме тут знімали один із сезонів сіквелу про Деріла Діксона. Такі автобуси тут їздять час від часу, але в Гуглі про них зовсім не сказано. Показує лише пішохідну дорогу. Але тут якраз самий сок в тому, щоб йти і так спостерігати, насолоджуватись краєвидом. Але дуже сильний вітер мене дуже сильно здуває, бо я ж пушинка. Правда, киць? Ну, да. Хорошої людини має бути багато. Пішли. І, до речі, автобуси їдуть в одному напрямку, пересідає водій назад і їде назад заднім ходом. З двох сторін є руль. Аббатство Мон-Сан-Мішель – острів фортеці, що здіймається з піщаних берегів Нормандії, оповитий легендами та містикою. В середньовіччі деякі автори порівнювали аббатство з воротами до іншого світу. Вони писали, що під замком приховані 7 кіл пекла, які символізують людські гріхи.
Архітектура аббатства, що нагадує сходи до небес, протиставлялася цьому темному образу, як шлях до духовного спасіння. І ось уже понад 1000 років аббатство вражає своєю величчю, перетворившись із релігійного центру на один із найбільш відвідуваних туристичних об'єктів у світі. Ми вже піднялися на територію замку, але він вже зачинився вхід, бо він працює до серпня, до 6 години вечора. І ми якраз прийшли о 6:12, ми вже піднялися і тут були. Зараз відлив і водички немає, але ми бачили на картинках, що коли вода є, то дуже гарно. Але так підходиш до фортеці, до цього замку, і вигляд реально як в «Грі престолів». Як колись були оці такі захисні фортеці, щоб не можна було підступитися. Дуже класно, і такі гострі шпилі. Зараз ще так хмари. Дуже гарно. Потім ми сюди йшли, і дуже сильний вітер, жахливий вітер. Я також йшла в шапці, і я вся запухша, бо в мене аж текли сльози, і я тепер розумію, на що їздять ці автобуси. Ми знайшли чудове місце для ночівлі на іншому березі затоки. У замку встигли поїсти, тож можна було просто насолодитися часом біля моря, не поспішаючи і без зайвих турбот. Десь за 11 кілометрів звідси височіє Монт Сан-Мішель. Його силует добре видно навіть тут. Хоча шлях до цього місця виявився довшим, понад 40 кілометрів мальовничими дорогами поблизу Шампо. Класно полежати. Після цілого дня лазання. Краса. Ви бачите це? Це скарб, це сидр. Він такий в них класний. Тут всього 2 градуси алкоголю. Взагалі не порівняти з нашим. І це магазинний просто. Така прелість. Воно тут реально відчувається яблучками, грушечками. Супер. Це Андрій каже, сховай, бо ми ж типу, зранку каву п'ємо. Я почала. Приїхала вже куча народу, вже куча машин. І я про це розказую і чую, хтось французькою говорить, а мені чується «Ви що п'єте? Ви що п'єте?» Боже. Коротше, ну, в нас же вигляд по-справжньому такий туристичний, дикий, палаточний. Того, Живемо в машині. Да, вже класно сьогодні хоч виспались. Ну, уявляєте, в готелях ми не висипаємося, а в машині виспались. Так кайфово, так прекрасно, але Андрій то переживав, того, що в Франції дуже висока вірогідність, що тебе обкрадуть, якщо ти десь при дорозі стоїш. Але Якщо вікно відкрите, то буває пускають газ, люди засипають і вони обкрадають. Бо, в принципі, це найкращий спосіб, що люди не носять все з собою, саме цінне. Вони не лишають в машині, машину так не обкрадають, коли люди іменно в машині тоді обкрадають. То мене це так насторожувало цілу ніч. І просинався від кожного шороху. Але ми просто стали зараз в такому містечку, не на трасі десь, дійсно, там, де активний рух. Ми зараз в якомусь селі, і тут так все затишно якось. Я не думаю, що тут чужі люди дуже багато. Хоча ми зараз на парковці, де по нам приїжджала куча китайців, і всі вони з цими палками і будуть робити. І будуть що вони робити? Ходити? Я не знаю. Йдуть просто, будуть ходити, виходить. Ходаки.
Але не Сиві білі. ходаки. Але не білі. Сиві. Проведу вам короткий рум-тур, точніше автотур. От в нас срач, все нормально, значить все в порядку. Наша паличка-виручалочка, яка нам гріє їсти. Ми розложили крісла і в нас так гарно сюди входить, що сюди належить. Значить, матрас самонадувний, який входить отак в карманчики ідеально, правда, закороткий. Тут ми спимо. Залазимо, правда, збоку. Ну, я залазила. Це моє місце, це Андрія. І отак нам вистачає місця. Ох, класно. Тут собі на ніч відкрили віконечко, але так, щоб не пролізла чоловіча рука. А я думаю, а типа жінки не крадуть. Бачите, це цей такий сексізм. До речі, ми вчора йшли, і от був рибалка там, і нам не було видно взагалі, що це за людина. Але стояла машина цього рибалки, і я кажу, це, певно, цей чоловік приїхав цією машиною щойно. І ось, одразу, чоловік, а що це не може бути жінка? Ну, коротше, цікаво, бачите? І все, і ми так собі спимо, кайфуємо. Через кілька днів у мене була запланована зйомка, тож поступово прямуємо в сторону Німеччини. Проте хотілося ще хоча б день-два залишитись біля моря, тому заїхали до скелястого узбережжя, трохи схожого на Етрету. Дорога у нас зайняла приблизно 5 годин. Тут хороша парковка для ночівлі, подалі від містечка, але поблизу моря. Обмеження висоти на автомобіль до 1,8 метра, тож біля нас були лише маленькі кемпери. Чудове місце. Координати будуть в описі під відео. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Всі місця, які ми запланували на цю коротку подорож, ми відвідали, тому можна просто розслабитись. Що ми і зробили? Гуляли берегом, готували вечерю, розвідували місцевість. Можна просто сказати, били байдики. І кидали маленькі камінці у великі. Била. Підсумовуючи, хочу сказати, що навіть такі короткі подорожі залишаться у пам'яті як щось хороше. Хоча завжди думав, що на тиждень десь їхати немає сенсу, так як багато часу йде на збори та підготовку. Але життя занадто коротке, щоб відкладати щось на потім. Тому подорожуйте. Ми з вами не прощаємось, лише кажемо до нових зустрічей. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.